Ростуть, як на дріждях, ціни на харчові продукти у Рівненській області. Лише за останні 20 днів гречка подорожчала на 14, олія на 11, а яйця майже на 8%. От тільки що дивилася, гречка по 18 гривень. Яйця ціна впала, але на інше піднялася ціна. Мука, от, наприклад, теж 4,55 гривень. Фасована дорожча мука. Ну, я не знаю. Фрукти, яблука, от, наприклад, теж ціна йде вгору з кожним тижнем. Турбує людей і здорожчання молочної продукції, яка упродовж року подорожчала на чверть. Молочна продукція мене більше турбує. Скільки найбільше споживаємо, дитина маленька в хаті. Тому це саме найболючіше таке. Утримати ціни в окремо взятій Рівненській області, коли вони ростуть в усій Україні, неможливо. Хоча середній показник зростання у нашому краї, за винятком цукру та капусти, на 2% нижчий від загальнодержавного. Проте, кажуть чиновники, влада не сидітиме, склавши руки. Перший крок вже продумали. На ринках краю організовують виїзну торгівлю найбільш важливими продуктами харчування, безпосередньо виробниками, у яких ціна нижча. Вже крупа гречана виставлялася по цінах нижче, ринкових. Буде виставлятися цукор, залишки овочевої продукції, капуста, морква, буряк. Тобто щочетверга така виїзна торгівля буде організована від сьогоднішнього дня. Дешевої продукції на усіх не вистачить, але такий крок, за розрахунками чиновників, змусить знизити ціни оптовиків. Аналогічно продаватимуть і молочну продукцію. Вже є домовленості з Радивилівським молокозаводом та ринками Центральний і Андріївський. Там невдовзі продукцію підприємства будуть продавати за цінами виробника. Головне, щоб на добрій справі не гріли руки перекупники і не перехоплювали дешевші продукти, бо такі факти владі вже відомі. Як тільки машина під'їде з продукцією, зразу приходить, особливо овочевої продукції. Зразу будуть перекупчик, або забирати, бо проколимо вам колеса, або продати нам на півціни ці ресурси, ми торгуємо і так далі. Оце проблема, це правда. Голова облдержадміністрації Василь Берташ звернув на цю проблему увагу правоохоронців. Крім того, порадив керівникам міст та районів особисто зустрітися з директорами ринків та владнати ситуацію. Паралельно влада і сама оголошує війну перекупникам та недобросовісним продавцям. Вже відновили свою роботу міжвідомчі групи, які перевірятимуть, наскільки чесними при формуванні цін є суб'єкти господарювання. Тетяна Бобрікова, Ярослав Катеринчик, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».